Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. 8 година ранку. В марафоні для вас працюють «Факти СІТВ» та «Вікна СТБ». Вітаю! На цю хвилину по всій країні відбій повітряної тривоги, але зранку російські терористи знову влаштували атаку шахедами. У кількох регіонах повідомляли про роботу ППО. Тривоги почалися близько 4-ї ранку. Спершу шахеди зафіксували над Херсонською та Миколаївською областями. Частину там вдалося поцілити та кілька дронів рушили на Вінниччину та Хмельниччину. В обох регіонах повідомляли про вибухи. В облвійських адміністраціях кажуть, то робота ППО. Ворог знову бив по Старокостянтинову на Хмельниччині. Детальніше ми очікуємо дізнатися інформацію згодом. А останні зведення з фронту дізнаємося від речника Генштабу Збройних сил Андрія Ковальова. І він буде з нами на прямому зв'язку буквально за лічені хвилини. У Херсонській області оголосили обов'язкову евакуацію сімей з дітьми з районів, які потерпають від постійних обстрілів. Рішення ухвалили на Раді оборони області, повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Йдеться про такі населені пункти, як Берислав, Миколаївка, Золота Балка, Антонівка, Приозерне. Загалом понад 30 міст та сіл. Голова ОВА закликав людей не зволікати з евакуацією. Плече має вчитися і зростати у нормальних умовах, а не під канонаду російської артилерії. Шановні батьки, не наражайте своїх дітей на небезпеку. Евакуюйтесь. Ми готові допомогти вам з виїздами, облаштуванням на новому місці. Також на Херсонщині змінили тривалість комендантської години. Відтепер вона починається не о 21-й, а о 20-й вечора та триватиме до 6-ї ранку. Президент Зеленський напередодні юдейського Нового року Рош Гашана зустрівся з представниками української єврейської громади. Серед них були і ті, хто нині захищає Україну на фронті. Військовослужбовців глава держави нагородив орденами і подякував представникам єврейської громади з різних міст за гуманітарну підтримку людей, а також за те, що розповідають світові правду про російську агресію. Мені показали список, з яких ви міст приїхали сьогодні до Києва, де ви підтримуєте в час війни, в такий складний час, а гуманітарно підтримуєте, максимально підтримуєте, як можете, людей, звичайних людей. Я хочу вам подякувати за цю допомогу, за те, що залишаєтесь в Україні. Дякую, що ви своєю роботою, молитвами, своєю діяльністю наближаєте цей мир. Болгарія не продовжить заборони на імпорт українського зерна. Економічна комісія болгарського парламенту підтримала таку ідею, бо не угледіла значних наслідків для економіки своєї країни. Тож дозволила ввезення української агропродукції до ЄС після 15 вересня. Таким чином Софія висловила свою солідарність з Києвом, повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад. Спікер подякував міжнародним партнерам за підтримку. Це дуже великий прорив. І я хочу подякувати саме парламентарям Болгарії за це дуже важливе рішення. І це також є велике об'єднання як української влади, так і міжнародної підтримки. Через війну нашим садівникам не просто. Врожай яблук та груш цього року в Європі буде не таким щедрим, як торік. Яблук буде на 3% менше від врожаю 22-го, а груш на 13%. Про це говорили на аграрному конгресі в Італії. А Україна цього року дефіциту фруктів не матиме. І великі аграрні холдинги, і малі фермери кажуть, тепла зима та вчасне внесення добрив посприяли врожаю. Та через війну проблема садівників – це ринок збуту. Вони намагаються не опускати рук, бо з їхніх прибутків йдуть гроші на підтримку економіки. А дехто навіть навчився вирощувати іменні яблука з написами на підтримку ЗСУ. Красивий. Подивіться, яка гарна.
Літній сорт «Чемпіон» уже збирають на продаж в одному із садів біля Вінниці. 30 гектарів засаджені саме яблунями. Десятки років господарство спеціалізується винятково на фруктах. Але й тут, як і скрізь в Україні, стикаються з проблемою збуту. Хоча мають власні холодильники і є переробка. Є сховище на 300 тонн. Якби плануємо продати все з саду, але думаємо, що яка частина піде на зберігання. Закуповую Херсон переважно зараз центральна Україна. Фермер Василь сам закладав свій сад. У нього 2 гектари. Нині через війну не знає, куди збувати популярний голден. Урожай хороший. Ще 3 роки тому його залюбки купували у Херсоні та Миколаєві. Тепер ринок обмежується рідною областю. Бо у деокупованих регіонах, пояснює Василь, перенасичення яблуком. Та й там люди стали менше витрачатися на фрукти. А на міжнародний ринок малому фермеру не вийти. Рука не піднімається його викорчувати, а далі нема смислу особливо вести її. Зараз ніхто не сади садка, це хто ще по старій традиції держить. За останні кілька років лише Вінниччина втратила понад 5 тисяч гектарів садів. Порятунок для садівництва – переробка. Але великі заводи не поспішають брати яблуко за високою ціною. Цьогоріч це 2 гривні 80 копійок за кілограм. На ринку якісний Голден та Айдарет – 10 гривень за кілограм. В асоціації садівників розповідають, Європа цього сезону матиме дефіцит яблук – тоді як в Україні щедрий врожай. Але війна заважає збуту. Через зміну логістики, додаткові перевезення машинами та потягами яблуко втрачає конкурентну якість. Наше яблуко дуже конкурентне. На жаль, воно мало знайоме, як в європейських країнах, так і в інших. Але воно все більше і більше отримує популяризацію наше яблуко. Наше яблуко смачне, якісне. В ньому значно менше залишків шкідливих речовин, ніж в європейському яблуку. І ми відповідаємо всім нормам. Однак садівники намагаються утримати і надалі свої садки, бо знають, працюють на економіку країни. У господарстві, де мають 30 гектарів саду, навіть вирощують імені яблука. Завдяки накладанню трафаретів плоди сорту «Чемпіон» дозрівають із написами ЗСУ, F-16 та гербом України. Ми на зелену частину клеїмо на ліпочку, потім воно опалюється сонечком і здирається наклейка, і виходить такий природній запал. Дуже гарний. Це своєрідна підтримка сили, духу, патріотизму. З таким самим оптимізмом чекають і на перемогу, яка точно допоможе галузі садівництва. У проєкті – висадження на Вінниччині експортних садів, з якими українське яблуко продаватимуть по всій Європі. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти СІТВ, єдині новини. Отже, з нами вже на прямому зв'язку речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Тож чекаємо від вас детальної інформації про ситуацію на фронті і що на нині відомо про звільнення Андріївки. Доброго ранку, Тетяна. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Мали частковий успіх в районі Кліщіївки. В ході штурмових дій мали успіх і оволоділи Андріївкою Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію в районі Вербового Запорізької області. Завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Ласточкиного та Авдіївки Донецької області, де протягом минулої доби противник здійснив близько 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районі Мар'їнки Донецької області були відбиті. Окупанти зазнали тут значних втрат як у живій силі, так і в техніці. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Бахмутському напрямку. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Богданівки. Протягом минулої доби відбулось 25 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 59 авіаційних ударів.
здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. За уточненою інформацією, минулої доби окупанти атакували Україну, застосувавши 22 дрони-камікадзе типу «Шахет» 136-131, з яких 17 було знищено засобами протиповітряної оборони Сил оборони України. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Люди отримали тілесні ушкодження середньої та важкого ступеня тяжкості. Руйнувань та пошкоджень зазнала припортова інфраструктура, приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Тетяно. Пане Андрію, а які на нині цифри втрат ворога? Тетяно, орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 470 окупантів, 13 танків, 4 бойових броньованих машини, 28 артилерійських систем, 5 РСЗВ, 4 засоби протиповітряної оборони російських окупантів, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 34 автомобілі. Також Збройні сили України вразили пункт управління, 3 зенітно-ракетних комплекси російських окупантів, 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях та склад боєприпасів російських загарбників. Пане Андрію, а що відомо, яка нині ситуація на окупованих територіях? Тетяна, у тимчасово окупованій Макіївці Донецької області для співробітників одного з підрозділів шахти імені Кірова окупаційна влада погодила подані списки бронювання від мобілізації громадян, які забезпечують роботу шахти. Бронювання не розповсюджується на водіїв та частину співробітників адміністрації цього підприємства. Разом з тим, до керівництва цієї шахти надійшло розпорядження так званого військомату окупаційного про використання технічних можливостей цього підприємства для ремонту пошкодженої техніки російських окупаційних військ. Також відомо, що працівникам шахти затримують виплати заробітної плати вже понад 3 місяці та не нараховують і не виплачують преміальні грошові надбавки. Мабуть, ось так окупанти хочуть сприяти тому, щоб люди йшли до окупаційних військ. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо. Генштаб був з нами на зв'язку. Наталя та Максим – це сім'я львівських митців. З перших днів великого вторгнення вони почали волонтерити. Потім Максим подався на службу, а Наталя усі свої роботи почала продавати і закуповувати необхідну техніку та спорядження для чоловіка і його бригади. У червні цього року Максим, рятуючи товариша на полі бою, підірвався на міні. Чоловік втратив ногу. Нині він уже з протезом і повертається до улюбленої справи. Давно не ліпив, навики втратив. Це літак мрії – одна з перших робіт, за яку чоловік взявся під час реабілітації. Торік у вересні Максим пішов служити у 47-му окрему механізовану бригаду. Далі місяці навчань, тренування в Україні та за кордоном. У червні цього року чоловіка тяжко поранили на запорізькому напрямку. Бійці штурмували російські позиції. Максим, рятуючи товариша на полі бою, підірвався на міні і втратив ногу. Переді мною підірвався мій товариш. Він не міг дати собі ради, не міг турнікета навіть дістати. Вирішуємо наложити турнікет. Ну і поруч біля нього підірвався. Коли вже затягнув на турнікет, хотів встати і коліно натиснув на міну. Нині боєць уже на протезі та проходить реабілітацію у рідному Львові. Поруч завжди дружина Наталя. Вона і 8-річний син Лев – найбільша підтримка та мотивація для чоловіка. Допоки Максим воював, Наталя встигла розпродати чималу колекцію своїх картин. Серія «Янголи України» – більшість робіт я почала продавати тоді, коли розпочалась Велика війна. То оце янгол, наприклад, херсонський янгол, це ми збирали йому ще досі, він буде на розіграші для херсонського ППО. За виручені гроші жінка купувала тепловізори, прилади нічного бачення, закривала чималі потреби бригади, в якій служив її чоловік. Допомога не припиняється й донині. Те, що ми десь мали купити Максиму, ми зараз передаємо його побратимам. Тобто нещодавно прилад нічного бачення поїхав до його взводу, який ще залишився там.
Усі свої роботи жінка виставляє на сторінках у соцмережах. Тому кожен може долучитися до допомоги Збройним силам, придбавши щось із робіт Наталі. Це картини, вироби зі скла та кераміки. Також майстриня приймає індивідуальні замовлення. Ці різдвяні, це вже будуть у мене така серія вертепів. Я їх постійно роблю. Це янгулята, бачите, тут у мене цілий вертеп є, царі є. Максим також намагається потроху повертатися до улюбленої справи. Просто сидіти без діла, ну, не цікаво, нудно. Зараз на протезі дуже круто, тому що я можу звільнити руки, можу собі пересуватися тут на великі дистанції і собі працювати. У планах подружжя розширити майстерню і проводити арт-заняття для інших бійців, адже творча робота сприяє швидкій реабілітації та відновленню. Борислава Соколовська, Володимир Улюк, Факти СТВ. Єдині новини. На цьому поки все. Побачимося за 15 хвилин, а ефір продовжить Вадим Крап'як з гостями. Будь ласка.